Вже в 6-те громадська організація велооб'єднання проводить велодень у нашому місті Хус. Цього року ми провели купу конкурсів, незважаючи на погоду, яка у нас є, це трошечки дощ капає, люди все рівно прийшли, все рівно прийняли участь активну. Ми долучилися до всеукраїнської спільноти, адже велодень святкується по всій Україні. Були у нас і молоді учасники там від 2 років, і найстаршому десь приблизно 50 років. Всі вроді задоволені. Далі проводити наші заходи. Наступний велопробіг відбудеться 23 серпня до Всеукраїнського дня прапора, тож синьо-жовті прапори і все це вітається. Ми вас чекаємо. Велооб'єднання. Живи активно разом з велооб'єднанням.